Трагічна історія зі щасливим кінцем. Цуценята, чия мати загинула на Дніпровській АЗС під опікою волонтерів та поволі набирається сил. Нагадаємо, 5 липня невідомий чоловік у військовій формі посеред дня розстріляв собаку на автозаправці міста. Кудлата та декілька її цуценят не вижили. Як склалась доля врятованих песиків, дізнавалась наша Вікторія Вахрушина. Ця трагедія сталася на початку липня. На вулиці Передовій у Дніпрі військовий несподівано розстріляв собаку, яка годувала своїх цуценят. Як з'ясувалось, чотирилапа декілька років жила на АЗС. Пухнастих, які вижили, врятувала одна з волонтерок Дніпра. Подзвонила вона до нас у сльозах, бо була безпосередньо свідком цих подій, що застрелили собаку. Собака, за її слів, будучи ще живою, потягла на цицьках за собою цуценят, троє з котрих одразу загинули на дорозі, а троїх вона врятувала, забрала та привезла до нас. Дві дівчинки і один хлопчик. До притулку цих карапузів привезли ще сліпенькими. Їм був десь тиждень від народження. Толку малечу повезли до ветеринарів. Один хвостик постраждав найбільше, кажуть волонтери. Крихітка отримала велику рану, її зашивали декілька разів. Вона сама товстенька, хоча була сама маленька і слабка. І навіть такі крихітки антибіотиків назначали дуже важких. Зараз це сама товста, здорова дитинка. І є ще одна дівчинка, і ще братик в них є. Оце ще дівчинка. Це ще глазки. Тільки відкриваються, і оце такий. Та й на цьому пригоди не закінчуються. Знайомтесь, це Даша. Саме вона стала кудлатою рятівницею для осиротілих цуценят. Собаку при надії знайшли волонтери на околиці на шляху з Бахмута. Зараз Дашка разом з трьома врятованими крихітками годує 11 хвостиків. Для Дашки то забагато, тож осиротілих цуценят догодовують штучною сумішшю. Прізвиська їм поки не дають, цю відповідальність залишають майбутнім господарям. Вже незабаром хвостики будуть готові переїхати в новий дім. Якщо бажаєте стати відповідальними батьками для пухнастиків, звертайтесь на сторінки у соцмережі «Прихистку Ковчег». Зараз саме найважливіше, щоб знайшлися люди, які зможуть цю постраждалу дитинку забрати до себе, любити. Не звертаючи на те, що вона не безпородна, любити, ніколи не кидати, при будь-яких обставин забирати з собою взагалі, де б вони не були. Військового ж, який забрав життя в матері кудлатих, затримали та передали до військової служби правопорядку. Подальша його доля невідома. Та волонтери сподіваються, що він отримає своє покарання. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».